Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки. Слава і честь царю царів, його любов навіки, бо добрий він, Господь над усім, його любов навіки. Тримає нас його рука, його любов навіки, воскресіння і життя, його любов навіки. Хвала.
час зроблю вічність крок, співатиме душа тобі всесильний. 10 тисяч літ і знову возвеличу царя, душа моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Возвеличу царя, душа моя, славне його ім'я. Всім єством заспівай, величай, славне його ім'я. Всю славу, всю велич ти покинув, на землю зійшов з небес. Великий, могутній, справедливий, поніс мій гріх, пішов на хрест. Алілуя, алілуя, алілуя. Вся слава, вся велич тобі навіки. Ти з мертвих встав, і ти воскрес. Ти агнець достойний, честь прийняти, і кров твоя омила нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Всю славу, всю велич ти покинув, на землю зійшов з небес. Великий, могутній, справедливий, поніс мій гріх, пішов на хрест. Вся слава, вся велич тобі навіки. Ти з мертвих встав, і ти воскрес. Ти агнець достойний, честь прийняти, і кров твоя омила нас. Алілуя, алілуя, Алілуя.
усім Господь, над царями цар, над усім Господь. Боже, прославляємо Тебе сьогодні, Отче. Дякую за те, що Ти з нами, Боже, і за те, що Ти зробив це великий дар для нас, Боже, що Ти помер за нас, Отче. Боже, відкрий, будь ласка, наші серця сьогодні, щоб ми могли чути від Тебе, Боже, і щоб Ти, дійсно, ми мали якесь відкриття від Тебе сьогодні, Боже. Благослови, будь ласка, пастора сьогодні і цей час. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Привітайте один одного. Greet each other. Я пропустила, я відчула. Ми будемо сидіти? Так, добре.
Ці два? Міша, ці два чи ці два? Ці два. Вони написали за світанкове. А? Це неділю. Ну, скажи. Так, я скажу. I'll be fine. It'll be like right up on it. Добрий ранок. Good morning. Добрий ранок. Перед тим, як Женя буде ділитись словом, Before Shania is going to share a word, я зроблю оголошення зараз. I'm going to make an announcement right now. Так нетрадиційно у нас, да, It's але not very traditional for us. да. Значить, в бюлетнях ви можете побачити, ну, все те, що як завжди відбувається у In нас на Budens, you can тижні. see that what's going on in our week, Зміни, які є. Значить, but what changes that we're going to have. в середу у нас наступні 3 середи не буде вивчення Біблії. For the next 3 Wednesdays, we're not going to have a Bible study. Так. І ще, може, якщо ви бачили, в бюлетнях тут додавали ще в п'ятницю. And maybe you saw that we added something on Friday. На цієї п'ятниці This Friday. Страсна п'ятниця. It's a Good так? Friday. І ми робимо тут вечір поклоніння. So we're going to have a worship night. Так. І да, тому приходьте в 6:30, 18:30. So come here at 6:30. Так, буде чудовий час. We're going to have a wonderful time. Потім те, чого тут немає, And then something that we don't have here. в неділю вранці On Sunday morning, у нас буде світанкове служіння. we're going to have a sunrise service. Так, тобто треба подивитись буде в Гуглі, коли там сонце We need встає. to look up in Google and to know when the sun's going to rise. Ти знаєш вже? Зараз глянемо. Да. Jenya's going to look up. І зберемось на 20 хвилин раніше того. So we're going to gather 20 minutes before that time when the sun's going to rise. Світанкове служіння – це завжди от кожного разу, коли ми це робимо. So sunrise service is every time when we're doing it. Я встаю, ну це виходить, яка там 5 година з чимось. I'm так? waking up, it's around 5. І завжди думаю, на що ми це зробили? And we're thinking why we're doing this. Так. І 6:40. 6:30. Так? О, там можна поспати взагалі. То 4:30? 6:40. Так. 6:40. Ага, так. Is the physical effect new? То на 20 по, да? So 6:20. І робимо це в парку Шевченка, біля озера, We're там doing it at на the park, цей острів, чи Shevchenko Park, at острів the Закоханий, Love да? Island. Да, і будемо там і співати, будемо читати місця, які відносяться до Воскресіння Ісуса. Да? We're going to read passages Хронологія. that are about Jesus and his resurrection, Да, тобто хронологія Воскресіння. chronologically of his resurrection. До речі, в п'ятницю теж ми будемо читати не всі місця, але певну хронологію подій до смерті Ісуса Христа. On Friday, we're going to read it too, not all of the passages, but the chronologically going through events that happened before Jesus died. Тобто з п'ятниці отак от на неділю, тобто ми всю історію пройдемо. So starting from Friday, we're going to go through the whole ще не story. закінчив, да? Значить, що коли встаю, то завжди думаю, на що ми це робимо, це не духовно, не треба спати. So yeah, I didn't finish my story. Every time when I'm waking up, I'm thinking, it's not spiritual, why I'm doing this. Але завжди, от потім, коли ми це робимо, коли ми читаємо ці все, коли співаємо разом, дійсно, це настільки просто чудовий час. But every time afterwards, when we're worshiping, when we're reading it, it's special time. До речі, ми, по-моєму, завжди співаємо саме цю пісню, що «Алілуя, наш Господь всемогутній править, над царями цар, над усіма Господь». And I think every time we're singing this song, that те, що ми співали сьогодні. Yeah, the song Hallelujah that for the Lord our God, the Almighty the song that we were reigns. just singing. Так що приходьте. So come. Це, по-моєму, ярмарок, да? Ярмарок, да. Сьогодні у нас особливий ярмарок. Today we're going to have a special fair. Fundraising.
там принесли вже там речі на продаж, всі кошти йдуть на благодійну кухню, яку ми робимо тут. People already brought some stuff that they want to sell, and all the money they're going to go to soup kitchen that we have here. Через середу ми робимо благодійну кухню. Every second Wednesday we're doing a soup kitchen. Якщо ви хочете більше дізнатись про саму кухню, то підходьте до Тані Мельник. And if you want to know more about soup kitchen, you can come up to Tanya Якщо ви Melnick. хотіли більше навіть бути задіяними в тому. And if you want to be more involved in this. Так, це ніби всі оголошення. So I think that's all announcements that we have. Тож Женя сьогодні з нами ділиться словом. So Женя, he's going to share a word today. Можна, мені дуже незручно. Це не посередині. Це дуже не посередині. Так? Окей. Ну, добре. Дуже не посередині. Добрий ранок. Good morning. Да. Джонні сидить, тому він вітається, як з залу. Відчуває себе, як воно в залі. Johnny's sitting down, so he feels how it's to sit there, and that's why he's saying good morning. Незвично. It's not very comfortable. Ми вчора говорили з Джоном, він такий каже, слухай, якось дивно. Yesterday I was talking with Johnny, and he said, it's weird. Я завтра нічого робити не буду. I'm not doing anything tomorrow. Не веду прославлення. I'm not leading worship. Не проповідую. I'm not preaching. Просто можу прийти на 11 годину. I can just come at 11. Але прийшов все одно в 10:20, по-моєму. But he still came at 10:20 or something. І зразу взяв оголошення. And he's decided to do announcement. Да. Трудоголік. Workaholic. Це якраз тема сьогоднішньої проповіді, до And речі. by the way, that's the topic of our message today. Сьогодні ми поговоримо про роботу. So today we're going to talk about work. Хто, можливо, з вас бачив в Інстаграмі чи в Фейсбуці такий вступ до сьогоднішньої проповіді? So maybe some of you saw a video on Instagram. It was like an introduction to our message today. І сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили про те, про що ми почали говорити минулої неділі. So today I want to talk about something that we started last week. Ми говорили про те, як людина була створена за образом Божим. We were talking about how human was created by God's image. І сьогодні, друга частина цієї теми So today is like a second part of this topic. це як робота може наблизити нас до Бога. It's how work can draw us closer to God. Хотів би почати трошки нестандартно. So I want to start something not very standard. Я хотів би розказати вам історію свого дитинства. I want to tell you a story from my childhood. Історія, яку я пам'ятаю, напевно, що це одна з тих історій, які дуже важливі для мене. And probably this story is like it's the most important to me. Мені було десь років 8. I was around 8. І з самого початку, мене з друзями були проблеми. And from the very beginning, I have problems with friends. Їх не було. I didn't have them. Всі мої друзі – це були друзі мого брата. All my friends that were friends of my brother's friends. І тому я завжди намагався знайти себе десь в спілкуванні з кимось. So I was always trying to find myself in fellowship or talking with someone else. Так сталося, що, яким всього, був дуже заздрісний. And plus, to everything, I was very envious. І тому, коли щось в когось було, чого в мене не було, мені було дуже погано. So if somebody had something I didn't have, I was feeling really bad. Одного ранку я вийшов на двір погуляти. One morning I went outside to take a walk. І мої однолітки гралися мечами. And my peers, they were playing with swords. Пластиковими, класними, в магазині в дитячому куплені. Plastic swords, they were bought in a kid's store. Я намагався до них якось підступитися, взяти в них той меч. And I was trying to play with them to take the sword from them. І, звичайно, мені ніхто не дав. And of course, they didn't give it to me. Я прибіг додому в сльозах. So I came home crying.
забіг в свою кімнату, захлопнув двері. And I ran to my room. I slammed the door. І через те, що я захлопнув двері, тато почув. And because I slammed the door, my dad heard it. Він зайшов в кімнату So he came to my room і каже, що сталося. and he asked me what happened. І я так не хотів йому нічого говорити. And I didn't want to tell him anything. А потім він все ж таки стояв наді мною. Він зі мною багато не говорив, він просто стояв наді мною. Цього було And достатньо. he didn't talk with me. He was just standing above me. І я сказав, що от мої однолітки, вони мають мечі, а я не маю. So I told him that all my peers, they have these swords and I don't have them. І мені погано через це. And I feel bad because of it. Тато вийшов. And my dad, he left the room. Я почув, як захлопнулися вхідні двері. And I heard that the front door, they closed. І я думаю, ну все, тато пішов купляти мені меча. And I thought, so my dad, he went to the store to buy me a sword. Все, я добився свого. And I thought like, oh, I'm going to have what I wanted. Я прийшов на кухню, сів і чекаю. So I went to the kitchen and I sat down and I was waiting. Через 2 хвилини відкриваються вхідні двері. In 2 minutes, the front door, they opened. Я думаю, невже він так швидко? And I thought, wow, that's fast. Я бачу, заходить тато з дошкою в And I руках. see my dad coming with the board, Дошкою. with the board. Ти мене бити будеш? And I thought, are you going to beat me? Я не знав, ну, що далі буде. I didn't know what's going to happen next. Він сів на кухні, So he sat down in the kitchen. він взяв цю дошку, He took this board. він взяв всі свої He інструменти took all his tools і почав робити. and he started creating. Він десь 4 години він робив, Like for 4 hours, he was doing it, не перериваючись ні на що. non-stopping. Він for зробив anything. мені меча. And he made me a sword. Я пам'ятаю цей меч дотепер. I remember this sword till this day. І я шкодую, що в мене немає фотографії цього меча. And I'm sad that I don't have a picture of this sword. Тому що це був найкращий меч, який я коли-небудь бачив. Because it was the best sword I ever seen. Це був найкращий подарунок, який я отримав від свого батька. It was the best gift I received from my dad. Тому що це був подарунок, який був відповідно до моєї болі, It was a gift according to my pain, але це був подарунок, який зробив руками мій тато. but it was a gift that my dad made with his hands. Отож, ми говоримо про роботу. So today we're going to talk about work. Ви скажете, для чого, при чому тут це все, для чого це ця історія? And you're going to ask me how this story connected to this. І думаю, що до кінця проповіді ви зрозумієте. And I think that till the end of this message you'll understand. Я би хотів попросити, щоб Люда прочитала нам місця, які ми сьогодні будемо розглядати. And I'm going to ask Luda to read the passages that we're going to go through today. І там є три місця, на які ми будемо дивитися. And there's three verses that we're going to look at. Parts that we're going to look at. Перше це є Буття, перший розділ з 26 по 29 вірші. First is Genesis first from 26 till 29. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. Друге місце – це другий розділ з 4 по 9 вірш. Second, it's going to be Genesis 2 from 4 till 9. Це ось походження неба й землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. І пара землі підіймалася і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Ведені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд,
і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І третє місце – це 2 розділ з 15 по 20 вірш, перша половина. And third is Genesis 2, verses 15 till 20, but the first part of 20th verse. І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловікові самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі воно імення йому. І назвав Адам імена всій худобі і птаству небесному, і всій польовій звірині. Дякую, Люда. Thank you, Luda. Хочу задати вам питання. I want to ask you a question. Коли ви чуєте слово «робота», When you hear a word work or job, які асоціації у вас виникають? what associations do you have? Рутина. Routine. Угу. Ще раз? Джоулі? Все. Я подимілося, бачиш? Ні, це... Як це? Одиниця виміру, фізична одиниця виміру, джоуль. Didn't get Класно, that. дякую. Дам далі. Да. Ще які асоціації? Joules. Okay, joules. Money. Гроші. Класно. Метри квадратні. Це спеціально для Джона. It's like метр квадратний. Square meters. Square meters, especially for Johnny. Зусилля. Efforts. Sweat. Patience. Patience. Мгм. Дістало. Tired of it or Круто. Лінь. laziness. Слухайте, дуже класні всі слова просто в точку. Very nice answers. Satisfaction. Задоволення. Задоволення. Дякую, Ребека. Зарплата. Salary. Добре, досить. Я думаю, що поки що досить. Salary. Сподобалось, да, асоціації, грати Do you в... like to play this game? Ви знаєте, я помітив одну таку цікаву річ. You know, I noticed one interesting thing. Дуже часто, коли в п'ятницю заглядаєш в Фейсбук, Very often when you're going on Facebook on a Friday, помічаєш дуже багато картинок цікавих you notice a lot of interesting pictures і мімів, and memes. ага, в яких показують людей, які біжать в п'ятницю з роботи. And they're describing a description of people that are running from work on Friday. І це завжди такі радісна така картина, така. And they're all happy and they're І вони біжать, and they're вони такі running. довольні. And they're all happy. І тоді паралельно з ним картинка понеділка. And next to it, it's a picture of Monday. І це зазвичай трошки протилежна, And ніч радісна. usually it's opposite of happiness. І, щось неприємне. And it's something not pleasant. Кожен раз, коли бачу ці картинки, Every time when I see pictures like that, звичайно, це викликає посмішку. of course I'm smiling, Але десь всередині, глибоко в собі, but somewhere deep inside, я на 100% погоджуюся. I'm 100% agree. I agree with this. Я чекаю суботи. I'm waiting for Saturday. Я чекаю часу, коли я можу відпочити. I'm waiting for a time that I can rest. Тому що дістало. Because, yeah, I'm tired of it. Oh, як можна сказати? Yeah, tired. Yeah. Huh? Fed up. Але чи справді робота є такою поганою? But honestly, if work is really something that bad, Чи справді робота – це щось таке взагалі негідне і непотрібне? І
Is really work something unworthy? Угу. Якщо, просто це єдиний засіб, яким ми можемо піклуватися про себе і про свою сім'ю. It's just the only way we can take care of our family and ourselves. Дуже часто виникає питання, враження, напевно, що так воно і є. Very often we have this feeling that that's true. That's І це досить популярна думка. and it's very common thought. Минулої неділі у нас є традиція вже, коли ми розглядаємо буття, дивитися на різні міфи. And every time when we're preparing for Sunday message, we have a tradition to look at myths. І міфи створення землі. And myths of creation of the world. І минулої неділі Джон згадав один міф. And last Sunday, John remembered one myth. Він називається Енума Еліш. The name is Enuma Elish. І я вирішив на цьому тижні прочитати його. And I decided to read this myth this week. Не рекомендую. I don't recommend you to read it. Крім того, що Джон минулої неділі розказав, як саме створювалася земля. Last week, Johnny told us how a world was created. Що там богиню розідрали на дві частини. The goddess was torn in half. І з цього створилося небо, земля. And from this, the heaven and the sky was created. Це так ще, це легенька картина. It's like a light version of it. Like a picture. Да, там набагато всього складніше. It's more complicated than. І одну річ, яку я помітив, читаючи, And one thing that I noticed when I was reading це створення людини. is that the creation of a person, human, Чи причина, чому людина була створена. or the reason why the human was created. Я вам прочитаю на російській мові, я знайшов. And I'm going to read it. I found it in Russian. Создам существо. I'll create a creature, Назову человеком. and I'm going to call it human. Воистину я сотворю человеков. I will, for real, truly, I will create a person. Пусть богам послужат. And let it serve gods, Чтоб те отдохнули. so the gods can rest. Подібна асоціації, да? It is kind of similar association. Іншими словами, коли ми дивимося на цю історію, In other words, when we were looking at this story, ми бачимо, що однозначно робота – це непотрібна річ для богів. we can see that the work is something not very important or not necessary for gods. Це те, що боги робити не хочуть. It's something gods they don't want to do. Вони хочуть відпочити. They want to rest. Вони хочуть насолоджуватися собою. They want to enjoy themselves. Вони хочуть робити щось приємне собі. They want to do something pleasant for themselves. І людина, And a human, комусь треба доглядати за землею. somebody needs to take care of the world. Комусь треба щось робити для того, щоб богам можна було відпочивати. Somebody needs to take care so the gods could rest. Отож, давай створимо людей. So yeah, let's create people. Ще один цікавий міф. One more interesting myth. Можливо, ви чули за скриньку Пандори. Maybe you heard about the Pandora box. Дуже такі цікава історія. It's a very interesting story. Зараз не буду переказувати всю її. I'm not going to tell you the whole story. Але суть в тому, що коли Пандора відкрила цю скриньку, But when the Pandora opened the box, звідти вилізли всі ці біди, гори, все погане, що all the було. disease and all the bad things that came out of this box. Не Ілля з Світланою. Вибач. You're giving me a hard time. Вибач, все, перестаю. Одна з речей, яка вилізла з цієї коробки. One thing that came out of this box. Цікаво, я ніколи цього не помічав, хоча читав цю історію раніше. Interesting that I didn't notice before, but I've read it. Одна з речей, яка вилізла з цієї коробки, це робота. One thing that came out of this box was work, job. Тобто, якщо говорити про вавилонський міф, про який ми говорили перед тим, So if you're going to talk about Babylon myth that we talked about in the beginning, і грецький міф, про який ми говоримо зараз, як скринька Пандори, and the Greek myth of this Pandora's box, робота – це не потрібна нікому річ. work is something not necessary for anyone. Навпаки, це те, що приносить проблеми в життя.
and it's something that brings problems to our lives. І тому ми не будемо працювати. That's why we don't want to work. Ми не хочемо цього робити. We don't want to do it. Нам не подобається We це. don't like it. Ще 500 років тому Лютер боровся з цією проблемою так само. 500 years ago, Luther, he was trying to fight this problem. Було це поділення, що є робота гідна, є робота негідна. And there was this division. There is decent and not decent work. Without Свята dignity. і Sacred світська. and secular. Да. Тобто все те, що відбувалося в храмі, це святе. So everything was going on in the temple. It was sacred. Все те, що відбувається на ринку, ти маєш на фермі, будь-яка інша робота, це світське. Everything that was going on in the market, in the garden, in the farm, it was secular. І воно не потрібне. And it's not needed. Зараз подібне, да? And right now we have something similar. Тобто проблема існувала, і вона існує до цього часу. So this problem existed and it exists today too. Робота. Work. Чи потрібна вона? Do we need it? Чи насправді робота є чимось добрим? Do we really think that the work is something good? Я би хотів, щоб ми подивилися на, розглядаючи те, що ми прочитали з буття. I want to talk about something that we read in the just read now in Genesis. Ми читали з самого початку, вже 3 неділі чи 4 неділі, як ми розглядаємо буття. When we read in Genesis for 3 or 4 weeks, we've been reading Genesis. We're going through Genesis. Ми бачимо Бога, який працює. We can see God that He's working. Ми бачимо Бога, який створює. We can see God that He's creating. Да, з самого початку ми говорили про Бога, який говорить. Yeah, at first we saw God that He was speaking. Він сказав і сталося. He said and it appeared and it happened. Але коли ми дивимося на створення людини, Now, when we're looking at the creation of a human, ми бачимо Бога, який там слово використовується, де говориться, що Бог зібрав пору землі. Тобто він руками зібрав його. we can see that the word that they used, that God gathered the dust. He gathered the dust with His hands. Він створив людину сам фізично. He created the person by Himself physically. Тобто Бог, він не цурався роботи. God, He was not ashamed of this work. Він не послав ангелів робити грязну роботу за нього. He didn't send angels to do the dirty work for Him. Ні, він зробив це сам. No, He did it Himself. Він сам працював для того, щоб створював все, щоб помістити туди людину. He Himself was creating everything to put a human there, person. І коли створював людину, And when He created a person, він створив людину за своїм образом. He created a human by His own image. Образ. His image. В українській мові це, і в англійській, в принципі, так само. In English and in Ukrainian languages, Образ – це те, що ти бачиш в дзеркалі. image is something you see in a mirror. Якщо говорити про слово, яке використовується в оригіналі, If we're going to talk about the word that was used in the original в грецькій мові, in the Greek, то ми бачимо слово, яке говорить про тінь. we can see that there is a word like a shadow, Тобто відображення. like a reflection. Ми є оце відображення Бога. We are a reflection of God. Тобто ці якості, які притаманні Богові, All qualities that are God's qualities, вони мають відображення і в нас так they само. have these reflections in us. Тобто якщо Бог, він є творець, So if the God is a creator, він вкладає ці самі якості в людину. He put the same qualities in us. Він вкладає ті речі, які він робить, він вкладає їх в нас. He puts the same things that He's doing in us. Коли ми дивимося в 5-му вірші 2-го розділу, When we're looking in Genesis 2nd chapter of verse 5, що з самого початку Бог підготовлював все для того, щоб помістити туди людину. at the beginning God was preparing everything to put a person there, human. Для того, щоб людина могла не просто насолоджуватися, So the person could not just enjoy it лінуватися. and be lazy. Ні, він помістив людину і він дав
перші речі, які він говорить людині. And he placed the person and he gave the first things to the person. Він каже, пануйте. He said, have dominion. Далі він каже, обробляйте. Uh, А, seduce. Seduce? Till. Тобто, обробляйте землю. Till the earth. Обробляйте те, що я створив. Till what I created. І помітьте, що з самого початку ми бачимо, що робота це не появилася після того, як людина помилилася. And we see that the work was not created after when the person made a mistake, human, Після гріхопадіння. after the fall. Ні, робота була ще в Едемському саду. No, the work was still in Eden, in the Garden of Eden, В досконалому світі. in a perfect world. Бог помістив роботу, він дав роботу людині. God placed the work. He gave this job to a person. І в 15-му вірші він говорить, в 2-му розділі 15-му вірші він говорить, що і взяв Господь Бог людину в Едемському саду і вмістив був її, що порала його та доглядала. And in the verse 15, he's saying that God placed the person then to tend and to keep it, the garden in Eden. Тобто він показує, що робота – це не є щось погане. And he shows that the work is not something bad. Робота – це щось класне і щось добре. Work is something cool, something good. Це те, де ми можемо знайти Бога. It's something that we can find God in. Ми можемо працювати, і це буде приносити задоволення. We can work and it can bring satisfaction. Коли мій тато робив цього меча, When my dad was making this sword, я був готовий взяти, от коли він тільки вирізав форму. I was ready to take the sword when he just shaped it, Але йому було цього but недостатньо. it was not enough for him. Він хотів зробити його добрим. He wanted to make it good. Він хотів зробити його таким, щоб це було щось особливе. He wanted to make it something special. І я знаю, що кожен із нас, коли ми беремося до якоїсь роботи, And I know that each of us, when we're doing something, те, що нам подобається, something that we like, те, в чому ми знаємо, що в нас щось виходить, something that we know that we're good at, і ми насолоджуємося цим процесом. we enjoy the process. Ми насолоджуємося тим, що з цього виходить. We enjoy the result. Ми насолоджуємося творінням. We enjoy the creation. Чи це розумова праця, чи це фізична праця. If it's intellectual or it's physical, Бог вкладає в нас оце відчуття добре. God gave us this feeling of good, like it is good. Як він казав, коли він створив, він казав, це добре, That what he said when he created, he said, it's good, це добре, it's good, це дуже добре. it's very good. Пам'ятаєте, коли він сказав ці слова? Do you remember when he said these words? Він сказав, коли створив нас. When he created us, Він сказав, це дуже добре. he said, very good. І він, ці самі якості, вони притаманні нам. And the same qualities are in us. Ми, я завжди люблю спостерігати за тими людьми, які працюють, роблять щось. And I always like to watch people when they're doing something, creating something. Знаєте, є два типи людей. Do you know there's two kinds of people? Одні працюють, а другі дивляться, як інші працюють. One kind is working, one is watching. Особливо, дома особливо це видно. Especially at home, you can see that. Коли Люда шиє щось. When Luda is sewing something. Раніше я це бачив частіше, бо тільки вона працювала. I used to sew it more often because she was the only one who was Перший рік working нашого the подвійного first year of життя. our marriage. І я бачив, коли в неї щось виходить. And I saw when she was doing something and something was turning out good, Наскільки велике задоволення це приносило. what satisfaction it brings. Один раз я бачив, як Джон записує щось в студії. One time I saw when Johnny was recording something in the studio. Мені хватило 5 хвилин, щоб зрозуміти, зараз розмова не відбудеться, краще вийти. And it took me 5 minutes to understand that we're not going to talk, so I should just leave. Але саме оце пристрасть, яка є в роботі. But just this passion that we have in work. І можна сказати, чекай, добре, задоволення в роботі. Okay, well, so we can say, wait a minute, there is satisfaction. А
Ну, а як це наближає нас до Бога? But how is drawing us closer to God? Чи це взагалі наближає нас до If Бога? it's really drawing us closer to God? Якщо ми дивимося на Біблію, якщо ми розглядаємо в контексті створення людини, When we're looking at the Bible and we're looking in context of creation of a person, ми розуміємо, що деякі речі ми не здатні. На більшості ми не здатні щось робити. we understand that most things we're not capable to do. І Бог дає нам можливість, Він дає нам силу. And God gave us abilities and He gave us strength. Він дає нам можливість робити те, що ми робимо. He gave us abilities to do what we are doing. І робота, в процесі роботи In a work, in the process of work, ми маємо можливість бачити, як Бог працює в нас. we have a possibility to see how God is working in us. Як Він бере і формує нас. We can see how He's taking us and forming us. І так само через нашу роботу, And also through our work, через те, що ми робимо, through what we're doing, Він так само досягає інших He's людей. reaching others. Він торкається інших людей. He's touching other people. Герберт Люпольд, Gerbert Lupert, I don't know how to say it. професор, який вивчав Старий Заповіт, Professor, where he was studying Old Testament. він говорив про роботу. He was talking about work. І говорив про цей час, коли робота була частиною в Едемському саду. And he was talking about work when it was a part of Garden of Eden. Він казав, що досконалий стан безгрішної людини – це не стан байдужості, лінивості і безвідповідальності. Давай. Я почитаю до кінця. Робота та обов'язок – це ті речі, які належать досконалому стану людини. The ideal state of sinless man is not one of indolence without responsibility. Work and duty belong to the perfect state. Досконалий стан безгрішної людини Perfect state of sinless men. – це не те, що п'ятницю кінець роботи, і в суботу настає досконалий стан. It's not that Friday is the end of work week and Saturday that's the rest. Це процес, в якому ми можемо працювати. It's everything. It's a process that we can work in. Це процес, в якому ми можемо служити іншим людям. It's a process that we can serve others. Ми створені з бажанням щось робити. We are created with the desire to do something. Да, робота від цього не стає легшою. Of course, work is not easier because of this. Просто розуміння, усвідомлення того, що ми створені з бажанням працювати, воно не робить нічого легшим. Just because we understand that we are created to do something, it's not make it easier. It doesn't make it easier. Я говорячи про це, думаю про своїх дітей. Talking about this, I'm thinking about my kids. Поприбирати в кімнаті. Clean their rooms. Всі, хто мають дітей, напевно, що знають, що це таке. All of you who have kids, you understand what it means. Діти хочуть це робити. Does your kids want to do it? Да, вони просто щасливі від того, що, Oh, yeah, they're so happy що є можливість поприбирати в кімнаті. that there's a chance to clean their rooms. Я знаю своїх дітей, I know my kids, і я знаю, що для того, щоб поприбирати в кімнаті, мені треба стояти над ними. and I know for them to clean their rooms, I need to be in the room and stand on that, like with above them. І просто це єдиний спосіб, як вони будуть щось робити. And that's the only way they're going to do something. Хоча з іншого боку, And the other way, коли вони граються, when they're playing, коли вони, Лего, when they're playing Lego, це теж, з минулої неділі. it's from the last Sunday too. Це одна з тих речей, які вони будуть сидіти і вони будуть збирати, вони будуть гратися, вони будуть складати це, формувати щось. It's something that they can sit and they can build, they can create, they can form something. І, звичайно, ми кажемо, це іграшки. No, of course we can say it's just a toy, Але це фізична праця. but it's a physical work. Це процес творіння. It's a process of creation. Вони творять. They're creating. Для нас воно, немає, це класно, що вони граються, по крайній мірі не заважають. For us, it's cool that they're playing and they're not bothering us. Але
в той самий час це їхня можливість робити. But at the same time, it's their chance to do something. І не тільки це. And not just this. Яринка, коли ми їй подарили на Різдво, подарили будинок з фанери зроблений. When for Christmas we gave Yarina this house made of plywood. Вона прибирає в тому будинку. She's cleaning in that house. Не щоб в кімнаті поприбирати, No, she's not cleaning her room. але в будинку But прибирає. yeah, she's cleaning her house. Вона переставляє меблі. She's changing the furniture. Це її світ. That's her world. Це те, що відбувається, те, що вона робить. That's what's happening. That's what she's doing. Яринці 5. And Yarinka, she's 5 years old. В 5 років вона має ці самі якості. In fact, she have the same qualities. Вона насолоджується тим, що вона може це робити. And she's enjoying that she can do it. Тобто ці якості вона отримала від кого? And she receives these qualities from who? Від мене? From me? Ну, не думаю. I don't think so. Тому що Люда знає, як я прибираю. Because Luda knows how I like to clean. Вона тільки що про це, напевно, що сказала, да? She just probably told someone. Тобто, ні, це ті якості, які Бог вкладає в людину. No, that's the qualities that God puts in person. І people. через наш грішний стан And because of our sinful state, ми хочемо взяти цю роботу we want to take this work, або не брати її or взагалі, not to take this work at all, і перетворити її в щось жахливе. and we want to create something disgusting, Щось те, що приносить відразу. something that brings disgust to us. Дякую, Дара мені допомагає тут зі словами. І, на жаль, ми маємо здатність до цього. And unfortunately, we have ability to do it. Ми маємо здатність того, щоб зловживати людьми We have ability to misuse people, через, abuse, через наш гріховний стан, через результати того, що сталося в Едемі. because our sinful state, because what happened in the Eden garden, Ми можемо взяти людей і зробити їх рабами. we can take people and make them slaves. Ми можемо робити інші речі, які руйнують життя людей. And we can do other things that destroy other people's lives. Ми маємо схильність до цього. We have a tendency, Людство в цілому. humanity in general. Ми перетворюємо, і ми через наше ставлення і нерозуміння того, якими ми створені, And because of our attitude and our not understanding of how we created, ми дивимося на роботу, we look at the work і ми кажемо, це прокляття. and we say it's a curse. Це щось погане. It's something bad. Я не хочу це робити. I don't want to do it Тому що це важко. because it's hard, Тому що мені лінь. because I'm lazy, Тому що я мушу це робити, тому що мені треба заплатити за щось. because I must do it, because I have to pay for something. Але коли подивитися трошки з іншого боку, But if we're going to look from like the other side, коли подивитися з боку того, що робота – це можливість. what if we're going to look at the work as opportunity or possibility? Можливість щось змінити. Possibility to change something. Можливість торкнутися когось. Possibility to touch someone. Можливість, щоб Бог торкнувся нас. Possibility for God to touch us. Я згадував про Мартіна Лютера, I was talking about Martin Luther. і хотів би ще прочитати одну його цитату. I want to read one of his quotes. Проста дівчина з ферми, The simple farm girl яка доїть корову, who is milking the cow, вона є пальцем Бога. she is one of the fingers of God. Бог годує нас через неї. God is feeding you through her. Тобто, Basically saying, це дає нам трошки іншу перспективу. it gives us different perspective. Ця концепція показує нам трошки іншу точку зору. This concept shows us a different point of view. Угу. Ця концепція показує нам на те, що Бог використовує нас This concept shows us that He's using us з одного боку, from one point,
А з іншого боку, Бог не завершив роботу Едемським садом. And from the other, God didn't finish his work in Garden of Eden. Він не закінчив, просто все, він зробив те, що він мав зробити, створив світ, тепер мастіть собі голову. He didn't create everything and he created a world and they said, okay, now you're on your own. Ні, він продовжує працювати. No, he's continuing to work. Він продовжує в псалмах. Ми читаємо про те, що Дух Божий, він орошує землю. Він дає вологу для землі, щоб та приносила плід. In Psalms, we can read that God, he's still working through his spirit. He gives moist to the ground. Тобто в Новому Заповіті Ісус говорить про те, що Бог дає дощ на злих і на добрих. In New Testament, we can read that God, he sends his rain on good and bad people. Тобто він продовжує піклуватися, він продовжує дбати про нас з вами. God he's still taking care of us. Він не є той Бог, як з цього міфу Енума і Еліш, He's not like God from this myth of New and Elish. що я створив людину, тепер ви працюєте. He just created a person just for them to work. Ні, він сам особисто приймає участь. No, he take place and he's working too. Він працює для того, щоб виявити свою любов. He's working to show his love. Він працює для того, щоб виявити свою любов через нас. And he's working to show his love through us. Коли Лютер говорив ці слова, When Luther was saying these words, він мав на увазі, що немає святішої роботи. he meant that there is no more sacred work, Що будь-яка робота, that all work, яка спрямована на те, щоб підкреслити цінність людей, that to emphasize the value of a person, вона добра. it's good. Це є можливість служити, It's opportunity to serve, допомагати. to help. І Бог, він підтвердив це. And God, he proved this. Він підтвердив це тим, що досконала робота And he proved that the perfect work була виконана. was finished. І в англійській мові звершилася. Yeah, in English, it is finished. Коли Ісус прийшов на цю землю, When Jesus came to this earth, він, по-перше, навіть говорити чисто фізично, first talking about physical. він не прийшов зразу навчаючи людей. He didn't come here teaching everyone right Він був away. біля свого батька земного Йосипа, і він вчився, він був теслем. He was by his father, his earthly father, and he was carpenter. Він працював. He was working. Але далі But later, він продовжував he працювати. was continuing to work. Він продовжував ходити, навчати людей. He was continuing walking and teaching people. Але основне, він бачив ціль. But the main point, he saw a goal. Він бачив ціль, яка звершилася на Голгофі. And he saw the goal that was finished on Calvary. Він бачив, що це те, як ця робота, ця місія, до якої він посланий, це змінить нас, це змінить мене. And he knew that this work, the mission that he was sent for, is going to change me. Це вплине на моє It's життя. going to influence my life. Це буде міняти мене. And it's going to change me. І буде міняти моє відношення. And it's going to change my attitude. І це буде міняти моє ставлення до тих речей, де я є. It's going to change my attitude to things that surround me. Є багато місць стосовно роботи в Новому Заповіті. And there's a lot of verses in New Testament about work Про те, як Бог ставиться до нашого. and how God sees or views our work І як ми можемо працювати. and how we can work. І в Новому Заповіті ми бачимо людей, апостолів, які працювали. In New Testament, we see people, apostles, and how they were working. Один з цих прикладів – це Павло, One of the examples is Paul. він робив палатки. He was making tents. І таких прикладів є дуже багато. And there's lots of examples like that. І жодних з цих прикладів не говорить про те, що робота – це щось погане. And none of these examples showing us the work is something bad. Павло писав до Колосян. Paul, in his letters to Colossians, Він говорив про те, що все, що
тільки чините. He says, everything you do, Робіть від душі, do it through your spirit, немов Господеві, а не людям. like for God, not for people. Знайте, що від Бога приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Ісусові. And know that you're going to receive an heritage from God because you're serving God, your Christ. Розуміння цього, And understanding this, коли, колись я почитав в одній статті, one time I read in an article, розуміння того, що не начальник підписує тобі зарплату, when you understand that not your boss gives you a salary, а Бог є, Ісус є твоїм начальником. but when you understand God is your boss, Jesus is your boss. Він є справжнім начальником, для якого ти робиш. He's your real boss that you're doing everything for him. Розуміння цього, And this understanding of this, з одного боку, це так виглядає, навіть з якогось погляду маніпулятивно. and first you can see it as manipulation. Бог дивиться, значить, страх викликає якийсь певний, да? Well, yeah, God is watching, so it gives you fear. Але насправді, But in reality, якщо подивитися на те, що Ісус зробив заради нас, if you're going to look what Jesus did for us, якщо подивитися на ту ціну, яку Він заплатив, if you're going to look at the price that he paid, що Він звершив цю роботу, that he finished this work, що Він виконав, he fulfilled it, розуміння дії Євангелії в нашому житті, and understanding the work of gospel in our life, воно дає можливість нам передавати цю Євангелію іншим it людям. gives us abilities to share this gospel with others, Яким чином? and how we can share it. Яким чином ми можемо передати Євангеліє через нашу роботу? How can we share gospel through our work? Як ми можемо передати Божу любов через нашу роботу? How can we show or pass this love through our work? Постійно казати, після того, як ти щось зробив, Бог тебе любить? Constantly saying every time you did something, God loves you. Варіант. It's an option. Але як на рахунок того, як на рахунок відповідальності? What about responsibilities? Як на рахунок того, щоб робити як для Господа? What about doing everything like for God? Тобто, з думкою про те, що це можливість прославити Його. With this mindset that this can worship God. Це можливість подякувати Йому. This is an opportunity to say thank you. Це можливість поділитися цією любов'ю з тими людьми, які оточують нас. It's a possibility to share the love that you with people that are among you. Зробити більше, ніж очікують. To do more than expected. Вкласти Божу любов в те, що ми робимо. To put God's love to what we do. І дивлячись на це, And looking at this, дивлячись на таке відношення, looking at this attitude, це дає нам можливість знову подивитися на того, від кого ми це прийняли. it gives us ability to look at someone who everything was giving, from whom everything was given. Усвідомлення того, що Бог продовжує працювати Understand that God is continuing to work, і продовжує піклуватися. and He's continuing to take care. Це говорить нам про те, що Бог любить, продовжує любити нас. It tells us that God, He's continues to love us, Він продовжує своє піклування. and He continues His care. Він продовжує свою досконалу роботу. He continues His perfect work. Через Ісуса Христа Він зробив це можливим. Through Jesus Christ, He made it possible. Щоб ми мали спільність із Ним, щоб ми могли бачити цю роботу і оцінювати цю So роботу. we could have union with Him, fellowship with Him, and so we can evaluate this work. Так само Бог використовує нас. And also God's using us. Бог використовує нас, щоб досягати тих людей, які ніколи не чули про Його любов. He used us to reach people that never heard about His love, Щоб ділитися Його любов'ю з тими людьми. to share this love with people, Щоб ділитися Його любов'ю один з одним. to share this love with each other. Ми можемо розуміти, що
незалежно ще раз, ми можемо дивитися, що робота, вона не ділиться на святу і світську. And we can look at the work and we can understand that there's no division between secular and sacred. Тільки якщо я стану місіонером в іншій країні, значить я буду робити те, що Богові подобається. Only if I'm going to be a missionary in another country, that means that I'm going to do something that God likes. Тільки якщо я буду на повний час зайнятий служінням, це поміняє все. Only if I'm going to be full-time in ministry, that's going to change everything. Насправді, ми вже на повний час служінні. No, we're full-time serving right now, and Ми є місіонерами. we are missionaries. Просто це не інша країна. But it's just not different country, not another country. Але це те місце, де ми працюємо. But that's the place where we're working. Це те місце, де ми є кожен день. That's the place where we're every day. Де ми маємо можливість доносити. It's the place that we have ability to share or to bring. І це те, що буде перемінювати. And that's what's going to change. Десь коло 5 років тому я був в Донецьку. Like around 5 years ago, I was in Donetsk, І був на одному семінарі. and I was in the one seminar. І під час знайомства And when I was meeting people, один чоловік встав і він розказав історію. one guy, he stood up and he told us a story. В нього в Херсонській області He had in Kherson's region, в нього станція техобслуговування для автомобілів. he had a station of carton, how you say, Я не знаю, Техобслуговування. СТО. mechanic shop. Yeah. Тобто займаються ремонтами автомобілів. So he's fixing cars. Він є віруючий, He's a Christian. він є пастором церкви. He's a pastor of a church. І для нього оце розуміння, він казав, що для мене розуміння, що я можу досягати людей через свою роботу. And he said for him, understanding that he can reach people through his work, Навіть більше, ніж коли він в неділю в церкві. even more than when he's preaching on Sunday. Отож він в своєму СТО, в цьому бізнесі, в якому він є, So when he's in this business that he is, in this shop, він робить все відповідально. he's doing everything with responsible. Він ставиться до людей з любов'ю. He treats people with love. Як працівників, так і клієнтів, які до нього приходять. Co-workers and people that are coming customers. Він робить ту роботу, як він може найкраще. And he's doing the best he can. Тобто він ремонтує машину. He's fixing cars. Не ремонтує так, щоб після ремонту ремонтувати ще раз. He doesn't fix that, not like, so after he fixed the car, you don't need to fix it again. До нього почали записуватися люди. So people, they started to come to him and sign to him. І він розказував про те, що в нього черга на 2 роки. And he told us he had a line of people for 2 years. Які хочуть, щоб він ремонтував їхні And машини. they want him to fix their cars. Це дійшло до того, що інші СТО, інші оці магазини, де ремонтують, And it came to that all the mechanic shops, вони почали обурюватися на нього. they started to be angry at him. Ти забираєш нас клієнтів. You're taking our clients. Він каже, ви знаєте, у вас є можливість, я готовий ділитися своїми клієнтами з вами. And he said, you have a possibility. I can share my customers with you. Давайте ми будемо робити це добре. Let's just do it good. Давайте ми будемо впливати на тих людей, які є. Ми можемо зробити їм добре. Let influence on people that we can, and let's make it good. До цього часу я час від часу зустрічаюся з людьми з Херсонської області. Up till this point, I'm still meeting people from that region. І я знаю, що зі всього Херсонської області туди, в то місто, їдуть люди, щоб ремонтувати свої машини. And I know that from all Kherson region, people are coming to that shop to fix their cars. Багато людей, вони вперше чують про Бога під час ремонту машини. Many people, they hear about God for the first time when they're fixing their cars. Це приклад можливості. It's an example of possibility. Це приклад того, як ми можемо являти
Божу любов. It's an example how we can show God's love. Це можливість того, що це вплинуло його любов, його довершена робота спочатку вплинула на нас. And it shows that his love was first affected us. І ми можемо це робити. And now we can do it. І останнє це дуже часто, коли ми вітаємося. And the last, every time when we're meeting someone, Привіт, мене звати Женя, hi, my name is Zhenya, я перекладач. and I'm a translator. І очікуючи, що інша людина буде представлятися, And when you're waiting or expecting the other person to introduce himself or ми herself, чекаємо, що ця людина скаже, мене звати я, we're waiting for the person to say, my name is, and I am, тобто чим я займаюся. what I'm doing. І дуже часто це те, з чим ми себе співвідносимо. And very often that's something that that's how we define ourselves. Це те, як ми визначаємо себе. Yeah, that's how we define ourselves. Але коли ми дивимося на роботу Христа, But when we were looking at the work of God, of Jesus, коли ми дивимося на те, що Він зробив, when we were looking at what he did, ми дивимося на те, як Він визначив нас, when we are looking how he defined us, приходить розуміння, що ми маємо визначення. we have to just understand that we have a definition, not Да, definition, да. yeah, Визначення того, хто ми є. definition of who we are. Ми є Його діти. We are his kids, Ми є, children. ми є вибрані Ним. We are chosen by him. І розуміння цього, усвідомлення цього And this understanding дає можливість проявляти це gives us opportunity to show this, проявляти це через те, що ми робимо. to show through what we're doing. Дає можливість проявляти, що це впливає на якість роботи. It affects the quality of our work. Це впливає на наше ставлення до роботи. It affects attitude towards work. І навіть якщо робота все одно залишається тою, що треба потіти, And even if the work is still something that we need to sweat when we're doing it, це щось важке, it's something hard, ми все одно можемо знати, що це міняє. we can still know that it's changing something. Воно міняє нас. It's changing us. Воно впокорює нас. It's humbling us. Воно показує нам на те, що ми вибрані Ним. It shows us that we're chosen by him. І це показує нам на те, що ми можемо торкатися, Ісус може торкатися людей через нас. And it shows that Jesus can touch people through us. І Він може перемінювати. And he can change, transform. Він може приводити людей до усвідомлення. And he can bring people to this realization. Давайте ми помолимося. Let's pray. Боже, ми дякуємо Тобі. God, we thank you. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєшся нам. Thank you for that you're revealing yourself Ти проявляєш себе. and you're showing yourself. Ти проявляєш себе в нашому житті. And you're showing yourself in our lives. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що розуміння і усвідомлення того, який Ти є, Thank you that understanding of who you are, це міняє нас кардинально. it changes us completely. Боже, розуміння того, що Ти зробив для нас, The understanding of what you did for us, того, що Ти піклуєшся про that нас, you're taking care of us, те, що Ти звершив на Голгофському хресті. what you finished on a Calvary cross. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що це міняє і трансформує наше It життя. changes us and transforms our lives. І, Боже, допоможи нам дійсно бачити це не тільки, коли ми тут, And help us to see it not only when we are here, але, Боже, нехай це міняє все наше життя, кожну частину, кожну сферу нашого життя. let it change all spheres, all areas in our life. Нехай це впокорює нас. May this humble us. І нехай це дає нам можливість
передавати це іншим людям. And let it give us opportunity to change people, Боже, нехай influence them. ти будеш впливати як на наше життя. Influence our lives. Боже, і через наше життя ти будеш торкатися інших. And through our lives, you're going to change others. Ми дякуємо тобі, Боже. We thank you, God. Молимося в ім'я And Ісуса. we're praying in your name. Амінь. Amen. So we're going to Дара, привіт. Будемо приймати причастя зараз. We're going to take a communion right now. І це, якщо ви вперше у нас сьогодні, If it's your first time here, то це причастя це для всіх, хто вірує в Ісуса Христа як Господа і Спасителя. communion is for everyone who believes that. Тому ми Jesus is запрошуємо the вас Christ приймати Lord. разом з нами. So we're asking you to take part of it. Take it with us. Незалежно від того, чи ви з цієї общини, чи з іншої. No matter what, if you're from this community or not. Тому так, запрошуємо, будемо зараз співати, і хлопці допоможуть роздати. So we're going to sing right now, and guys, they're going to pass the. Тиша. Світло життя, ти осяяв темі. Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба. Правда Твоя пощаді. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний цар мій, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог
Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав і переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. For I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Ми дякуємо тобі, Боже, за твоє тіло, яке за нас було розбите. Lord, we thank you for your body that was broken. Написано, що ти був битий до невпізнання. It says that you were beaten beyond recognition. І ми розуміємо, Боже, що ти був битий до невпізнання, щоб ми були признані тобою, щоб Отець нас признав. And we understand that you were beaten beyond recognition, that we would be recognized by the Father. Дякуємо, Ісусе. And we thank you, Jesus. Давайте приймемо разом. So let's say together. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. In the same way, also he took the cup, and after supper, saying, "This cup is a new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Новий заповіт. New covenant, Боже, що ти виконав, Боже. which you fulfilled. Не ми, а ти. It's not us, but it was you. Не наша кров має проливатись. It's not our blood that's supposed to be spilled, Не кров тварин. or the blood of animals. Ти досконала жертва. You are the perfect Віддав sacrifice. своє життя, щоб ми мали життя. You gave your life so we would have life. Ти завершив дійсно ту роботу, яку ми не могли виконати. You finished that work that we were not able to finish. Ми дякуємо тобі, Ісусе. And we thank you, Jesus. Давайте приймемо. So let's take together. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Боже, читаючи про те, як ти все почав, Lord, when we read about how you began everything, що ти був разом з людиною на that цій землі, you were with men on the earth, together with him. що було поєднано вже те, де твоє місце, де небеса і земля були поєднані. That it was united, the place where you are and the earth, it was united together. І саме на це ми знову чекаємо, Боже, коли ти прийдеш, Боже, коли ти будеш царювати. This is something that we're looking for, when you will come and you will reign. І ми дякуємо, що саме через хрест ми маємо впевненість в тому, And we thank you that through the cross we have confidence що ти прийдеш, що ти відновиш усе. that you will come and that you will restore everything. Навіть говорячи про нашу роботу, Even talking about our work. саме ця надія дає нам розуміти, що нічого не відбувається марно. Even that gives us understanding that nothing happens in vain. Ти все бачиш, Боже, і You see everything. І ми маємо надію, Боже, на те, And we have hope що все воно буде нове, все стане нове, Боже. that Все розкриється. everything will become new, everything will be revealed. Дякуємо, Ісусе. And we thank you, Jesus.
І в Твоє ім'я ми And we молимось. pray in your name. Амінь. Amen. Амінь. Ну, на цьому закінчується служіння наше. So this is Ага. our service is over. Не забудьте за ярмарок. Don't forget about the Таня fundraising. зараз щось скаже за fair. ярмарок. Потім. And Tanya will share something about it. А якщо ви принесли речі на ярмарок, If you brought things that you brought purposely for the fair, for ми the зараз fundraising, хвилин 15-20 займає, щоб розкласти столи, щоб ми могли поставити ті речі. in about 15-20 minutes, will take us to set up the tables. Речі неїстивні будуть в цьому залі. The things that are not eatable, there will be this in this room. Їстивні речі будуть в кімнаті для спілкування. Everything you can eat is going to be in the fellowship room. Якщо ви принесли, будь ласка, напишіть ціну цієї речі. If you brought something, please write the price for this item. Якщо ви хочете купити і у вас нема достатньо коштів з вами на руках, And if you want to buy something, but you don't have enough cash or money to buy it right away, на окремому листочку ви можете написати своє ім'я і суму, яку ви будете винні. on the split of paper, you can write your name and the amounts that you will owe. І можете взяти ту річ, яку ви хочете. And you can take that І ми item. довіряємо, що наступного разу ви принесете ті гроші. And we trust that you will bring the Якщо ні, то будете finances відповідати next перед time. Богом. If not, you will be responsible before God. Сподіваюся, це буде благословення для всіх нас. I hope it will be a blessing to all of you. Empty hands held high, such small sacrifice.